Kochani bracia i siostry, życie Kościoła nie można zauważać tej ważnej daty, jakie wyznaczają tradycji i zliwości. Pierwszym najbliższym oczekiwaniem jest etap otrzymania dokumentu, jaki potwierdzuje tyle, że my stali dorosłym. Wtedy my możemy na przykład pójść w magazyn i mówić ten, że będą to pewne nowe kupiły i prodaty. Możemy wyjmować samostyki i liczenia i brać za tych odpowiedzialność. W takim momencie bardzo młodym ludziom zdaje się, że im te pensje można i nikt nie może wyczerpać się w ich życiu. Однак може статися так, що таке розуміння зрілості зненацька поправить закон, і тоді дійсно треба буде взяти на себе повну відповідальність за свої вчинки, а отриманий згодні вступаство не дозволить вже сховатися за плечима батьків. Це перший етап зрілості. Він дає нам права, визначає обов'язки і робить відповідальними за свої вчинки. Другий знак зрілості – атестат або диплом про закінчення навчання. Цей також партнер говорить про те, що ми здатні почати працювати за виправою та визначеною його професією. Цей документ повинен принести впевненість іншим в тому, що коли нам будуть доручені якісь завдання і справи, ми зможемо виконати їх добре, використовуючи в цьому отримані знання. Можна сказати, що це свідоцтво робить нас фахівцями в певній сфері, якщо ми дійсно єдині, то воно збільшує групу наших. Залишається нам ще один етап зрілості, який, мабуть, виходить найшвидше, бо часто безпечно здобуваємо саме його. Єдність, зрілість, вір, тобто таїнство миропомазання або конфірмації. Добре зображує цю зрілість попис зі шестя Святого Духа апостолів, зібраних з ними жінками, посеред яких особливе місце займає Марія, мати Ісуса. Ця молода спільнота церкви залишається вечерною і чекає на обіцяний танцем. Ще не знаю, якими будуть наслідки цього дару, але з повною довірою очікують на виконання обітниці. І коли надходить день п'ятої святниці, коли на них сходить Святий Дух і очищає їх від страху та сумніву, перед ними відкривається завдання, яке вони повинні виконати, як стільки люди відповідальні за них. Цього дні ми можемо з усією відповідальністю ствердити, що їхня зліла віра не була лише для них самі, а стала дорогою церкви, яка все потужніше розвивається. Їхня відвага у проголошенні Божого Слова не була лише самозвичайною, але легальним свідченням про Божу істину, і тому їхнє свідчення було таке успішне. Мої дорогі, незабаром ви, кандидати до миропомазання, переживатиме свій вечерній зі шестя Святого Духа. Ваш священник запевнив мене про зміни з вашої віри та попросив про це таїнство. І ви підтвердили вашу готовність та відкритість на віру Божу благодаті вас. Зараз вершиться сакраментальний момент, після якого ви повернетеся до ваших домів
Духом русским модерном и знакомым. Постає питання, чи вони побачать якусь зміну вашого життя? Чи проявиться свідчення зрілості вашої віри в словах і поступках? Чи ви зможете так, як апостоли, подягнути цих людей вашими словами, щоб відкрити дорогу до Бога? Це дуже важливе питання. А відповідь на ньому знайдете в змінній поставі віри. Я побачу різні віри молодого вірянина, який має уже лише 17 років, практично показав змінність у своєму наслідуванні Христа. 31 жовтня 2016 року Ватиканське радіо передало шокуюче повідомлення. Бачмо, набід. Прийшов до школи так, як кожного дня. Він був християнином коптейського обряду і від народження мав на тілі на зап'ясті татуювання маленького хрестика, який був знаком святого хрещення. Це не було якесь декоративне татуювання, яке буде іноді обряду наш час. Це був знак його християнської віри. В цей нещасливий день вчитель попросив його закрити хрест, пояснюючи це тим, що він ранив їхні гріхи і непочуття. Однак хлопець не захотів цього зробити, хоча це здавалося дуже просто. Лише надягнути нижче на почав Боре пояснювати, що йому не заважають їхні символи віри, і вони зовсім не ранять його на їхні почуття. Та ці аргументи не переконали вчителя та шкільних друзів. Перше, Таціана дарив вчителю, а потім і його колег. Наслідок побиття 17-річний хрестянин Ставітників Коптійської церкви його постава віри і захист знака Христа на вільність судіння заслужила на ім'я мучеництва за віру. Коли я в думці повертаюся до цієї події, намагаюся усвідомити собі те, якою мужньою була його віра, яке міцне було його прагнення бути вірним і не допустити зради Ісуса, зречення знаку віри, яким є Христ. І чим частіше я пригадую Аджіана, тим більше я поважаю цього хлопця і те, як він поступив. Я розповідаю вам цю історію про молодого хлопця, який свідомо вибрав Ісуса і пройобував гармонічність знавання віри. Поводиться вам, перед вами немає ще такого радикального вибору. Адже і вас ніхто не вимагає аж такої самопосвяти. Та від вас вимагається зрілості духів, молитви, приступання до святих таїнств та дотримання Божих заповідей, а також заповіді любові Бога і ближнього. Доповідаючи розвою просьбу про зліву поставу віри, хочу залишити вам також слова святого Івана Павла II, який говорить так. Керуйте ваші очі Христа. Нехай він буде вашим рукам в час вашої веселощі і ваші розмови. З ним ми повинні бути в особливій приязні. Господь Ісус хоче вам допомагати, хоче бути вашою підтримкою і зміцнювати вас в 15-й боротьбі за чесноту віри, любові, чесності, благородства, чистоти, великодушності.
stan onde ne budete przytipane szukami jakichś nieznaczy czy rozczarowania. Niechaj wasza wątka jedyne do Chrysta, jaki was lubił, jaki je wasze wierny drugą i jaki dopomoże żywny w siej drugości. Znajdę wiele samotnie. Razem z nami jak ktoś, kto nikogo nie podwinie. Chrystus rozumie, iż podajemy i pragnie naszą serce. I czekają na naszą głowę i na wasze wstrzymanie. Tomu uważają, że misja tego ducha diabła do was, przez was i dosiahła tych, jakich z tych powinni poczynają razem. Нехай вони бачать радість нашої віри, приєднує цілий вас і славі Бога за вас.